Ця конференція унікальна тим, що дуже багато цікавих доповідей, актуальних, які розкривають сутність сьогоднішніх проблем суднобудування, вказують перспективи його розвитку. Ця конференція містить, запланувала два круглі столи. Ми такого ніколи ще не організовували, причому ці два круглі столи присвячені дуже важливим напрямкам майбутнього, найближчого розвитку нашого суднобудування. Це створення науково-дослідних судень, це створення муніципальних судноплавних компаній і так далі. 期待能看见一场。Це дуже гарна можливість і не тільки для наших викладачів, а й для студентів. Їх цього разу на конференцію приїхало дуже багато. І ще ми сподіваємося на технічну співпрацю з вашим університетом. Це одна із цілей нашого візиту. Ми дуже вдячні за запрошення.